посилити санкції проти Росії та допомогти Україні в боротьбі з агресором, закликав лідерів низки країн світу президент Петро Порошенко, перебуваючи на відкритті 21-ї кліматичної конференції ООН в Парижі. Під час виступу глава української держави зазначив, наслідки російської агресії можуть бути загрозливими не лише для цілісності країни, але й для екологічної ситуації. Бойовики затопили більшість шахт на Донбасі. Також наслідком їхнього безчинства стало отруєння питної води. Тож земля та атмосфера сильно забруднені від вибухів і різних хімічних пошкоджень в східному регіоні України. Все це може призвести до екологічної катастрофи, каже глава української держави. Питання захисту навколишнього середовища в умовах конфлікту більше не може залишатися без відповідної реакції міжнародного співтовариства. Ця проблема, зокрема, буде у центрі уваги діяльності України в рамках програми ООН з навколишнього середовища. Незважаючи на усі виклики, Україна залишається відданою її зобов'язанням за рамковою конвенцією ООН про зміну клімату. Попри те, попереду величезна робота з відновлення Донбасу. Україна не буде перевищувати ліміт рівня викидів парникових газів. В Україні призначений антикорупційний прокурор. Ним став перший заступник прокурора Криму Назар Холодницький. Відповідний наказ підписав генпрокурор Віктор Шокін. У повідомленні ГПУ йдеться, очільник відомства розглянув рекомендації конкурсної комісії щодо прокурора зі Львова Максима Грищука та Назара Холодницького. Відомо, що останній задекларував свої доходи і заробив минулого року майже 150 тисяч гривень. Всю суму становила його заробітна плата. У Маріуполі закінчують підрахунок голосів на місцевих виборах. За попередніми даними, новим очільником міста стане самовисуванець Вадим Бойченко. Як зазначають спостерігачі, вибори тут пройшли спокійно, були лише незначні порушення. А ось у прифронтовому Красноармійську підрахунок голосів затягується. З 37 дільничих комісій виборчі бюлетені порахували та здали протоколи лише 11. А на одній голосування взагалі визнали недійсним. Там виявлено розбіжності в кількості виборців та бюлетенів. Головні претенденти на посаду міського голови Красноармійська Руслан Требушкін та Сергій Андрійченко. Остання доба у зоні АТО минула без втрат. Жоден український військовий внаслідок бойових дій не постраждав. Про це звітують у штабі РНБО. Втім, зовсім спокійною минула доба у зоні АТО для українських військових не була. Бойовики, як і раніше, обстрілювали позиції армійців. Найактивніше на Донецькому напрямку. Кілька провокацій у штабі зафіксували поблизу Світлодарська. Одна із застосуванням важкого озброєння. Схожа ситуація трапилася неподалік міста Горлівка. Зокрема, в житловому районі Майорськ працювали ворожі снайпери. Крім того, під Красногорівкою ворог гатив по армійцях із забороненого 82-міліметрового озброєння. Інших випадків застосування важкого озброєння зафіксовано не було. Друга річниця розгону Євромайдану. 30 листопада 2013 року близько 4-ї години ранку бійці спецпідрозділу міліції «Беркут» штурмували кількасот людей, які проводили на столичному Майдані Незалежності мирну акцію на підтримку євроінтеграції України. Свої дії правоохоронці пояснили необхідністю забезпечити безперешкодний проїзд техніки для робіти з підготовки до новорічних свят. Розпочалися протести через рішення уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС. У результаті жорстоких дій силовиків на Майдані постраждало близько сотні протестувальників. Саме розгін Євромайдану став переламним моментом у протистояннях Майдану та тодішньої влади і поклав початок Революції Гідності. У смертельній аварії у Росії загинули двоє українців, ще 12 наших співвітчизників травмовані. Напередодні вночі в Воронезькій області перекинувся рейсовий автобус «Москва-Донецьк». Він прямував через Ростов. Водій не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Трасу рясно вкрив крижаний дощ. Машина з'їхала в кювет і перекинулася. Усього в ДТП загинули четверо людей, 14 дістали тяжких травм. В автобусі перебувала 21 людина. Протести російських далекобійників дісталися Москви. Сотні фур з різних регіонів Росії з'їжджаються на антиурядову акцію протесту до столиці. Водії вантажівок вимагають від влади скасування нового податку – плати за проїзд федеральними трасами. Свою підтримку далекобійникам висловили представники інших професій. Зокрема, програмісти розробили інтерактивну карту протестних акцій, щоб допомогти водіям з координацією своїх зусиль у боротьбі з новою системою зборів. Натомість російська влада намагається перешкоджати водіям.
Зокрема, місцеві чиновники блокують виїзд вантажівок до столиці. Ба більше, деякі фури зупиняють і відганяють на штраф майданчики. Також російське керівництво блокує сайти, що інформують про масові протести далекобійників. Нагадаємо, російська влада ввела новий дорожній податок. Він передбачає збільшення на 15-20% плати за користування федеральними дорогами. Туреччина перешкоджає проходу російських суден через затоку Босфор. Принаймні про це свідчать результати дослідження експертів з Центру транспортних стратегій. Вони проаналізували рух російських кораблів і виявили, що перед заходженням Босфор вони годинами рухалися зигзагами та колами, ймовірно очікуючи дозволу, щоб зайти в затоку. До прикладу, судно «Братськ» затрималося на 9 годин. Кораблі інших країн рухалися затокою без будь-яких відхилень. Зауважимо, відносини між Росією та Туреччиною погіршилися після збиття російського літака Су-24. Тоді Росія повідомила про введення жорстких санкцій щодо турецьких товарів. Втім, невдовзі переглянула свою позицію і відмовилася вводити ембарго на весь турецький імпорт. Федерації повідомили, що обмеження не торкнеться промислової групи товарів. У відповідь на європейський вибір Росія погрожує закриттям власних ринків для українських продтоварів. Про це днями повідомив міністр економічного розвитку Російської Федерації Олексій Улюкоєв. Уряд України одразу відреагував і запропонував створити торгівельні представництва у 8 країнах світу. 1 січня 2016 року розпочне діяти договір про вільну торгівлю між Україною та Європейським Союзом, що відкриє нові можливості для експорту українських товарів. Але водночас Україна виявиться позбавлена російського ринку, на який імпортувала третину власної продукції. Це далеко не перший етап торгівельних війн в українсько-російських відносинах. Офіційна Москва неодноразово вдавалась до часткової заборони імпорту українських продуктів. Вітчизняні експерти здебільшого досить скептично ставляться до такого інструменту дипломатичного тиску з боку Росії. Дискримінувати українські товари вона почала ще за правління Віктора Януковича, так би мовити, здійснюючи певні попереджувальні заходи. А з іншого боку, він не матиме значного ефекту з тієї простої причини, що українські виробники, насамперед сільгоспвиробники, вже давно переорієнтувалися на інші ринки. Тому думаю, що це швидше ефект для внутрішнього користування, для російських споживачів, російських виборців, ніж для українських споживачів. Статистика стверджує, що з моменту одностороннього відкриття ринків ЄС для України, приміром, експорт горіхів збільшився на чверть, а виробів соломи – на 10%. Але переорієнтація економіки на нові ринки буде довготривалою та не надто простою, адже відмовлятись від радянської моделі побудови економічних зв'язків Україна почала лише після підписання договору про вільну торгівлю з ЄС. А це впливає і на національну безпеку, і на економіку в цілому. Мінімізувати ризики є один спосіб – це мінімізувати взагалі економічні зв'язки. Зв'язки з країною-агресором. Звичайно, є критичний імпорт, це те, від чого залежить просто виживання людей. Це енергоносії, це пальне для атомних електростанцій, але в цьому напрямку уряд має вживати більш рішучих дій. Втім, МВФ прогнозує зменшення українського держборгу наступного року та певне гальмування падіння українського експорту. У Москві на 89-му році життя помер Ельдар Рязанов. За даними лікарів, причиною смерті легендарного радянського режисера стала гостра серцева недостатність. Протягом 60-річної кар'єри в кіно Ельдар Рязанов зняв близько 30 стрічок, з поміж яких «Карнавальна ніч», «Бережись автомобіля», «Службовий роман», «Іронія долі» або «З легкою парою», «Вокзал для двох», «Жорстокий роман» і інші. Останніми роками режисер тяжко хворів. Медики діагностували в нього гостре порушення мозкового кровообігу. У березні минулого року Ельдар Рязанов від імені Російського союзу кінематографістів підписав листа до колег з України, в якому засуджувалася анексія Криму Росією. Один мой приятель давно-давно, в 1960 году аж, сказал, страна большая и будет гнить долго. Он даже не представлял, насколько точен этот диагноз, что это будет очень долго. Потому что индифферентность и безучастие вообще, так сказать, народа ко всяким социальным, гражданским справедливостям, вообще, так сказать, несправедливостям. Все, у меня ощущение, что это всем на все наплевать глубоко. Поэтому я не знаю, я не верю. Я не верю вообще в то, что повернется куда-то в хорошую сторону.
1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. За останні 10 місяців в Україні зареєстровано майже 13 тисяч випадків ВІЛ-інфекції. Незважаючи на таку велику кількість захворювань, цьогоріч коштів на закупівлю препаратів і матеріалів для тестування на ВІЛ-інфекцію виділено не було. Все ж таки не вдається збалансувати залишок антиретровірусних препаратів на необхідному рівні, і постійно виникає питання, що через місяць, через два місяці може закінчитися той чи інший препарат, і це є, вносить певну напругу в діяльність як лікарів, так і безпосередньо самих пацієнтів. Валентина ВІЛ – позитивна пацієнтка. Про те, що має страшну інфекцію, дізналась 16 років тому. Каже, що з таким діагнозом стає дедалі важче жити. Особливо через неможливість сплачувати за всі аналізи самостійно. Я переживаю за своє здоров'я, тому що я розумію, що кожен раз я приїжджаю і не знаю, нам видадуть цю арт-терапію чи ні. Не способна платити такі гроші за аналізи. Я сподіваюся, що держава буде допомагати. Незважаючи на те, що в Україні існує національна програма, затверджена урядом, та є відповідні закони, проблема боротьби зі СНІДом залишається відкритою. Спеціалістам досить складно пояснити, чому влада намагається стояти осторонь цієї проблеми. Не за горами нас чекає друга хвиля збільшення ВІЛ-інфікованих дітей і збільшення випадків СНІДу, тому що люди, які обмежені в тестуванні на ВІЛ-інфекцію, рано чи пізно потраплять в медичні заклади. В Україні лише за перші три місяці цього року від СНІДу померло понад 200 осіб. Головна причина – невчасне звернення та халатне ставлення самих ВІЛ-інфікованих до свого здоров'я. Лікарі закликають проходити обстеження хоча б раз на рік, бо життя кожного пацієнта залежить від вчасної реакції.